Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про міську програму «Бюджет участі». В нашій студії спеціаліст департаменту з питань місцевого самоврядування, внутрішньої та інформаційної політики Дніпровської міської ради Владислав Макарець. Владислав Макарець – спеціаліст департаменту з питань місцевого самоврядування, внутрішньої та інформаційної політики Дніпровської міської ради, експерт з питань місцевого самоврядування, співавтор концепції електронної демократії Дніпра, хобі – вейкбординг. Владиславе, вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Владиславе, то ж у міськраді вже в серпні провели декілька круглих столів на тему бюджет участі, перспективи розвитку. Взагалі, залучаєте якомога більше людей до участі і голосування? Що відбувається? Програма називається «Бюджет участі». Тобто це названня само за себе говорить, коли людина має приймати участь в чомусь. От ми спонукаємо їх бути активними, працювати з міською владою, і зараз йде нас на налаштування діалогу. Оскільки чим більше про це говоримо, чим більше стикаємося з якимись там дискусійними питаннями, роз'ясненнями, тим більше у нас учасників в програмі. Міська влада багато програм проводить, і бюджет участі – одна з таких самих активних проєктів, які вдалося підтримати безпосередньо за рахунок ініціатив жителів, оскільки саме вони визначають ідею, вони її прописують, вони якось її уявляють, бачать і вже просять міську владу її реалізувати. Програма «Бюджет участі», вона розпочалася в 2016 році, так? От наскільки збільшилась кількість учасників і тих, що голосують? Поступове і системне анонсування, роз'яснення, робота з людьми показало нам, що кількість збільшується там геометричній прогресії. Беремо не просто учасників, а людей, які активно голосують за проекти, оскільки саме жителі вибирають, який проект пріоритетніший. От, наприклад, якщо в 2016 році було подано там трошки більше 200 проєктів, і за них проголосовано там більше 37 тисяч жителів міста, то вже в 2019 році проголосовано більше 107 тисяч жителів. Тобто кожен п'ятий у місті знає, що таке бюджет участі, знає, як голосувати, може вибирати якісь проекти. Загалом проголосовано, віддано голос там на 300, більше 300 тисяч голосів віддано. Що ж нового зараз з програмою «Бюджет участі»? Скільки взагалі учасників? Вона розвивається з кожним роком, оскільки не буває такого, що один раз програму написав, і вона на всі роки одна актуальна і ніколи не змінюється. Програма – це живий організм. І кожен виконавчий орган, кожна посадова особа, яка турбується за своє дітище, свою програму, вона має розуміти, що її потрібно розвивати. Проводити обговорення, коректувати якісь положення і процеси. Знову ж таки, у нас сьогодні подано більше 538 проєктів на голосування. На цьому тижні проводилося засідання комісії. Більше 300 вже подано на голосування після перевірки. Тобто що? Вже розташовані на сайті, за них вони можна пройшли, голосувати? Ні, поки вони пройшли тільки перевірку, модерацію, голосування через систему почнеться з 16 вересня. Тобто 16 вересня ви можете подавати свої голоси. Актуально буде це до кінця жовтня, до 10-го, коли люди можуть віддати свій голос. І у кожного є 6 голосів. Тобто немає такого, що лише одна людина може проголосувати за себе, і хтось буде агітувати, проголосуй за мій проєкт.
може віддати 6 голосів для, за пріоритетностями. Там різними великі проекти, малі проекти, гуманітарні, освітні, там, муніципальні. Тобто вони вибирають, куди їм краще і що для них актуальніше. Ви сказали, що кожен проєкт, він перевіряється. Так. І яким чином перевіряються? Є такі проєкти, які не будуть все ж таки розміщені на сайті, так, за яких не можна буде проголосувати. Так. В чому проблеми таких проєктів? Розкажіть, щоб люди знали. Є декілька такі. По-перше, все прописано в положенні. Положення про бюджет участі – це вичерпний документ, який показує, що потрібно готувати, які документи подавати. Одним із таких типових помилок, які подаються учасниками, це є дублювання вже існуючих програм. От, наприклад, є програма там утеплення там фасадів шкіл, яка окремо проводиться утеплення, злучаються там міжнародні фонди, утеплюються і все ж подається на бюджет участі. Тобто, якщо діяльність вона паралельна вже діючій програмі, то вона її не може дублювати. А якщо це щось унікальне створиться безпосередньо в рамках бюджету участі, то немає ніяких перепон. Головне там підготувати опис своєї ідеї, підготувати, можливо, там орієнтовану вартість, оскільки неможливо прогнозувати на наступний рік, яка буде точна вартість. Лише орієнтовано, більше того, додається ще 20% фінансування для того, щоб не було всі неочікуваності, якісь підводні камені, які можуть виявитися наступний рік, їх можна було якось подолати легше. І от зараз ми якраз проводимо вже третій круглий стіл, у нас пройшов сьогодні з представниками об'єднання співвласників багатоквартирних будинків щодо того, як їм краще подавати. Оскільки, перш за все, авторами проєктів є і такі ініціативні люди, які там, в тому числі голови об'єднань або там молодь, найактивніші. Статистика показує, що найактивніші – це люди у віці там 35-40 років. Вони найбільше подають і голосують за проекти. Об'єднання співвласників, ми взагалі в Україні перші, які дозволяємо організованим будинком також приймати участь як для проведення внутрішніх робіт. А більше того, це єдина можливість для таких об'єднань провести щось за межами будинку. Створити якийсь спортивний майданчик, дитячий майданчик, воркаут-майданчик, благоустроїти якусь територію. От ми в процесі обговорення, у нас така виникла проблема, що деякі організовані будинки, вони думають, що програма передбачає 30% обов'язкове співфінансування і це йде на всі ремонти. Ні, це на ремонти, тільки які проводяться в самому будинку. Якщо об'єднання хоче собі облаштувати прибудинкову територію, повністю за рахунок міської влади. От як будь-який проєкт там молоді, навіть якогось мікрорайону, якщо він стосується всього населення міста, ну тобто будь-хто може їм користуватися, він абсолютно безплатно. Тобто це не лише єдиний під'їзд, так, який заходять? Під'їзд, там будинок, да, це двір, вулиця, проспект, набережна, все абсолютно за рахунок міської влади, за рахунок бюджету участі. А скажіть, будь ласка, от наскільки люди залучаються до цих проєктів, до ось цих саме круглих столів активно? Залучаються. І де ви взагалі про це інформуєте, про те, що будуть круглі столи? По-перше, по кожному напрямку профільним там департаментом, чи саме департамент інноваційного розвитку, який є адміністратором проєкту, вони, ну, великі спеціалісти в цьому, у них постійна комунікація з кожним автором проєкту і залученням. Оскільки залучаються ж не лише ті, хто не знав, а і ті, хто прийшов успішно в бюджет участі, хто вже не раз подавався. Тобто завдання круглого столу, по-перше, популяризація, а друге – обмін досвідом. Коли вже більш досвідчені жителі, автори успішних проєктів розказують, як воно було, можливо, якісь підводні камені. І розказують вже тим, ще, хто тільки хоче, як воно має бути і що це не так складно. Інформування йде безпосередньо серед вже діючих учасників, тобто ми говоримо. Ви класні спеціалісти, ви виконали там 12 проєктів, там 8 проєктів. Поділіться досвідом. Ви знаєте, що у вас є ще колеги, друзі, які не приймали участь. Давайте разом зберемося, обговоримо пропозиції, обговоримо, можливо, якісь роз'яснення, тобто чому вони не реалізовувалися. Ось сьогодні буквально під час круглого столу у нас така цікава тема піднялася – кількості голосування. Жінка розказана, сама голова об'єднання, в неї не хватило одного голосу, щоб її проєкт пройшов, одного голосу.
І вона не опустила руки, вона наступний рік також подає. Тобто це системна робота. Якщо дивитися за картиною в цілому, то одного голосу не вистачило, а ще два проекти в неї успішно реалізовані. Угу. Тобто це правильний підхід до того, як створити щось для себе, для свого будинку, для свого двору, для всього міста. А от дуже цікаво, дивіться, ось в програмі бюджет участі подаються зазвичай, якщо це прибудинкова територія, створення дитячого майданчика, наприклад, так. Облагородження території біля будинку. Камери відеоспостереження навіть. Добре, камери. А щось такі проєкти, якісь такі унікальні, не схожі на всі інші? Воркаут-майданчик. Воркаут-майданчик, як приклад. Проєкти не схожі на інші, вони можуть бути, наприклад, там, алея прапорів, створення. От у нас через бюджет участі, знову ж таки, через круглий стіл, який пройшов з молоддю, у нас молодіжний центр створився за ініціативи саме бюджету участі. Тобто ціла організація створилася лише тому, оскільки молодь захотіла, молодь знала, як це, в якій формі це подати, вона провела голосування, і для жителів міста діє молодіжний центр Дніпра, коли кожен молода людина може звернутися і проробити. Наскільки я знаю, що от саме молодіжний центр Дніпра, він планує, щоб у Дніпрі з'явився навіть молодіжний бюджет міста. Так, так. Молодь у нас дуже активна, вона організована. У нас є молодіжна рада в Дніпровській міській раді. Тобто потрібно, по-перше, долучати до діючих там процесів. От молодіжна рада там також ж напряму по департаментам. Вони проходять практику в діючих департаментах, спілкуються з там виконавчими органами. Так само і молодіжний бюджет. Це гарна раціональна ідея, коли кожна цільова група розуміє, що їм потрібно, скільки це буде коштувати і як це виконати. Оскільки багато можуть розказувати, от нам щось потрібно, або це зроблено неправильно, або можна було б краще, але не знають, як краще. Тобто можна багато розказувати, що зроблено погано, але сам ти не знаєш, як це зробити, не розбираєшся в технологіях і не знаєш, скільки це коштує. А от на прикладі того ж молодіжного центру, вони вміють підійти до вирішення проблеми, вони знають результат, який вони можуть досягти, і інструменти, якими можна це досягти. Гарний приклад – бюджет участі. Наприклад, для молоді програма бюджет участі чи може включати, наприклад, невеличкий скейт-парк біля Абсолютно. Будинку або… Зараз ми бачимо, що у нас, взагалі молодь 16 років може приймати участь у бюджет участі. Тобто, в принципі, їх інтереси можуть бути враховані будь-яким проєктом, скейт-парком. Тим більше зараз ми бачимо, що нові там реконструйовані вулиці в місті, вони якби спонукають покоління скейтерів, BMX-ів, самокати різного роду займатися. Тобто, якщо є в них потреба, знову ж таки, їм треба сказати, як ви можете це реалізувати. Тобто, потрібно розділити історію, коли створені об'єкти інфраструктури не призначені для того ж таки, для молоді, і це виглядає як вандалізм. А з іншої сторони, потрібно створювати окреме середовище для реалізації цієї потреби. Оскільки вандалізм виникає не лише через те, що там чи погане виховання, чи погане ставлення. Він також виникає, оскільки там мало де можна зробити це. І правильна робота з молоддю, оскільки більше учасників і голосів проходить через систему електронну. Не лише через там термінали фізичні, але через електронну систему. А саме така оцифрована аудиторія – це якраз таки молодь, яка знає, як розповсюджувати інформацію, яка постійно в комунікації з великою кількістю там груп, месенджерів, там категоріям якихось за цільовими аудиторіями. І якщо їм розказати, як це зробити, вони і зроблять. І показують, як вони роблять гарні результати вже на сьогодні. Яка кількість була учасників на круглому столі? Наприклад, по молоді, по СБ? Збиралась молодь в молодіжному центрі Дніпра.
там було до 20 чоловік, які були і авторами проєктів, і безпосередньо авторами того проєкту бюджету участі, який створив цей молодіжний центр. Обговорення було достатньо якби змістовне з точки зору пропозицій щодо нових проєктів голосування. Сьогодні був ще один круглий стіл, це з представниками там, ОСББ ЖБК. Їх там було також до 20 осіб, які є активними учасниками. Оскільки от у нас по тенденції організовані будинки чи організована молодь, це починається все з ініціативи одного чи та двох людей. Знову ж таки, якщо беремо ОСББ, то з 2016 року більше 90 об'єднань приймало участь в бюджеті участі. Це безпосередньо на свої будинки. Якщо беремо молодь, то в нас, в принципі, там 20% всіх голосуючих – це люди там, до 20-25 років. Тобто це такі категорії, які вони знають, як використовувати цей інструмент, вони вміють, потрібно тільки їм підштовхувати. І зараз ми по такий процес починаємо більш активніше, оскільки скоро почнеться така відкрита фаза голосування. І потрібно розказати, не просто розказати, що ви можете проголосувати, а навчити, як розказати іншим. Бо завдання кожного автора проєкту – це залучити голоси на свою сторону для свого проєкту. Якомога більше. Так, і дуже коротко просто пояснити, що треба зробити. Так. Ми їх маємо навчити, як їм залучити і переконати голосувати за їхній проєкт. Оскільки навіть утворюються інколи коаліції з обміну голосів, там гуманітарні, вони не конкуренти там муніципальним, і вони кажуть, так, ми за твій голосуємо, ти за мої голосуєш. Це гарна історія, це внутрішня конкуренція, внутрішні можливості. Є такі об'єднані, там, знову ж таки, вернемося до ОСББ, коли там голова правління стоїть і кожного співвласника каже, в нас в будинку термінал, іди проголосуй, в месенджерах розповідає. Тобто вони мають популяризувати цю історію. І їм інколи складно, оскільки жителі можуть бути пасивними, вони можуть не знати, що це дасть їм такі візуальні якісь результати, що це не просто десь там далеко, а це у нас у дворі буде. Це ми будемо користуватися. То може ви коротенько розкажете, яким чином залучити якомога більше людей, щоб проголосувало саме за твій проєкт в бюджеті участі? Так, по-перше, треба їм розказати, де це зробити. Це через платформу «Громадський проєкт Дніпро». Це платформа, через яку можна проводити голосування. Там опис всіх проєктів, туди і подавалися учасники. Тобто у кожного автора проєкту вже є свій опис проєкту. Його треба коротко сформулювати в тезах і передати своїй вже там цілій аудиторії, своїм людям, які вони будуть залучати. Саме давайте простіше зазначимо, коротко в тезах це скільки? Коротко в тезах це буквально заголовок. Тобто заголовок має, як журналісти вміло користуються заголовками, так і автори мають вміло користуватися заголовками. Саме простіше це почати з друзів, з родичів, у яких є також друзі, родичі, і це коло збільшувати. Не слід забувати про авторів інших проєктів. Тобто в різних сферах, коли у вас коло друзів, коло родичів закінчилося, а проєкт все одно треба підтримувати, у нас є різні направленості, там, гуманітарні. Ви муніципальні, в гуманітарних. Ви не конкуренти між собою. Зв'язуєтеся з автором проєкту, розказуєте і говорите. Хлопці, давайте допоможемо один одному. Ви допоможете нам, ми допоможемо вам. От у вас є, наприклад, свої друзі, колеги, однодумці, у нас свої. Давайте зробимо обмін, бо є 6 голосів, які можна віддати. За свій проєкт, за проєкт друга, за проєкт сусіда, за проєкт того хлопця, з яким ми вчилися минулого року десь там. Тобто будь-яка ініціатива, вона може поєднати в собі людей вже більш щільними однодумцями. Після того, як проєкти реалізовуються, також
вже створюються такі команди агітаційні, листівки роздаються, шукаються там однодумці в будинку. Єдине, що от зараз одна з проблем, з якою стикнулися ті люди, які хочуть голосувати, особа має бути членом територіальної громади міста. Ну, тобто вона буде прописана в місті. Оскільки інколи так виникає, що ти знаєш, людина живе тут 10 років, а як виявляється, вона не прописана взагалі. Тобто вона її немає в реєстрі територіальної громади. І коли вона голосує або через систему громадський проєкт, або через термінал, вона не може ідентифікувати як житель міста. Тобто тут треба якби проконтролювати, що люди, які ви залучаєте, вони мають бути прописані. Хоча навіть зараз на місцевих виборах можна буде змінити виборчу адресу людям, які прописані в іншому місці, але проживають саме на цій території. Вірно. Чи не можна таким образом змінити свою адресу виборчу, так би мовити, для того, щоб проголосувати за бюджет? В тому числі, якщо людина свідома, вона знає свою громадську позицію, вона розуміє, що вона буде голосувати в Дніпрі, їй потрібно місце реєстрації змінити. Чому б не скористатися цією можливістю, щоб ще й проголосувати за бюджет участі? До речі, поєднавши такі ініціативи, зроби правильний вибір, проведи голосування, абсолютно, як, знову ж таки, елемент агітації вже не за якусь там політичну партію чи за якусь там ідею, а саме за свій проект, за свою можливість, за ту ідею, яку ти презентуєш вже публічно там в будинку, в мікрорайоні, в школі, в садочку. Тобто це ініціатива, яка виходить з жителів, і вони її підтримують. Коли розпочнеться голосування і скільки воно продовжиться? Голосування зараз етап, п'ятий етап, що це значить? П'ятий етап – це значить, що пройшло збір проєктів, їх опис. Зараз проходить валідація проєктів, тобто була, от вівторок була перше засідання комісії, яка відбирає проєкти. Відібрано більше 300 проєктів. Коли закінчиться повний відбір, з 16 вересня почнеться етап голосування. Він буде тривати до жовтня місяця. І вже до 30 жовтня мають бути відомі переможці такого. А реалізація проєкту почнеться вже в наступному році. Такі ініціативи, вони не проходять повз там увагу міської влади. Цього року бюджет становить 50 мільйонів. Тобто це наше місто, воно одне з таких ініціаторів, в принципі, самоорганізації, розвитку громадської активності. І бюджет участі – це той гарний приклад, коли починаючи там з 30 тисяч активних жителів, які голосують, йдемо до 100 тисяч. І такі ініціативи міська влада підтримує і обговоренням, дискусіями, зміною положення, реалізаціями проєктів, контролем проєктів. Оскільки коли людина подала проєкт, це не так, що подали, проголосували і забули. З кожним автором проєкту постійно ведеться діалог, як реалізується, проводиться закупівля. Це вже закупівля. Після того, як людина стала переможцем. Коли вже вона стала переможцем. Хотілося запитати, що далі відбувається, хто з нею зв'язується. І, по-перше, і департамент зв'язується інноваційних технологій, який веде якби за руку, проводить, щоб вона нікуди не пропала. По-перше, каже: вітаю, вітаю, приходьте, ми вас даємо відзнаку, що ви успішний автор проєкту, давайте реалізовувати. Наступного року проходить бюджетування, визначаються відповідні розпорядники коштів, оскільки ініціативи виконуються через профільні департаменти, підрядні організації визначається виключно через систему ProZorro. Тобто, хто виграє, той якби буде реалізовуватися. І завдання департаменту – поєднати виконавця, який вже вибраний на системі ProZorro, і автора проєкту, щоб бачення автора проєкту співпадало з можливостями реалізації виконавця. І тут згадуються ті 20%, які додаються до розміру бюджетування, коли, можливо, автор не має якогось особливого технічного освіти, якоїсь технічної, і він просто не знає. А під час там закупівлі проводиться там експертиза, і експертиза показала, щоб це зробити, потрібно там ще додаткові якісь кошти. І так інколи буває, що виконання проєкту
поки ти не, доки ти не почнеш його реалізовувати, ти не будеш знати бюджет, оскільки є там приховані роботи, які ти просто не дізнаєшся заздалегідь, там, можливо, якісь там геодезія або там гідро, ну, якісь, ну, внутрішні для прибудинкової території якісь особливості. Тобто це потрібно враховувати, що бюджет може змінюватися вже в процесі реалізації. Інколи таке буває. І об'єм може зменшуватися. Скажіть, про що питають на круглих столах? Яке обговорення? От якісь такі часті запитання? Саме частіше запитання – як залучити голоси. Хто як залучав голоси, так, оскільки це таке саме, якби, питання для всіх однакове. Як ви залучали? Деякі розказують, що от ми, знову ж таки, через друзів, родичів, інколи запитують вже в досвідчених, з якими там складнощами зіткнулися. Якісь є креативні такі ідеї для залучання, з якими, можливо, хтось ділився з вами? Нічого такого, щоб інші не використовували, немає. Єдине, що гарний підхід – це люди з такою з аналітичною складовою, коли не просто кажуть, давайте нам голосувати, а вони аналізують. Ага, у нас є наш напрямок, там, гуманітарні чи муніципальні проекти. Ми знаємо його розмір бюджету. Ми знаємо, що всі проекти подані в всі категорії. Там, якщо в нас категорія 10 мільйонів, а подано на 15 мільйонів, значить нам потрібно залучити до участі, до голосування там стільки-то людей, щоб ми потрапили в ці 10 мільйонів. Тобто не потрібно ж боротися за перше місце. Нема різниці, ти на першому місці чи на шостому місці, якщо по бюджету проходить там 10 місць. І от конкуренція йде саме між тими, якби, людьми, які на межі. Тобто вони, платформа дає можливість в онлайн-режимі бачити, скільки людей за тебе проголосувало. Ти бачиш, що тобі не вистачає, ти йдеш вже до, шукаєш сусідів, інші можливості, де б ще приєднати, де б ще залучити. От ви гарний приклад привели, коли одного голосу не вистачило. Один голос не вистачило. Навіть якби це проаналізовано було там буквально за кілька годин до закінчення голосування, то одну людину можна вже шукати, всім розказувати. Тобто успіх проекту набагато залежить від аналізу того, тої ситуації, яка йде. Не просто там подав і чекаєш, поки за тебе проголосують. Ти, по-перше, моніториш постійно ситуацію, аналізуєш її і залучаєш голоси адекватно тої позиції, якщо ти знаєш. Тобто тобі не потрібно витрачати голоси, якщо ти десь в першій, там, першій трійці, а проходить 10, нащо тобі витрачати голоси? Краще віддай їх наступному проєкту, який потребує, який ти душою хочеш він бути реалізований. Не витрачай дарма їх. І тоді вже як більше так плавно розподіляється проєкт. І взагалі добре створювати такі коаліції, які там 6 проєктів голосуєте за всіх. Да, за мікрорайонами об'єднується. Дякую вам за дуже слушні і гарні поради. Бажаю успіху в реалізації проєкту. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шахімат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкрити», Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкрити» у Facebook. На все добре!